У Тернополі помер 29-літній чоловік унаслідок зараження вірусом грипу типу H1N1 Каліфорнія. До лікарні він поступив з ускладненнями. Про це сьогодні повідомив на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при обласній державній адміністрації начальник головного управління Держсанепідслужби Володимир Паничев. Серед померлих ми на сьогодні маємо одне підтвердження. На нашу думку, результати свідчать, що людина померла від грипу H1N1. Таким чином, це перший випадок лабораторно підтвердженої смерті в Тернопільській області від цього грипу. Всього на цю годину підтверджено лабораторно 19 випадків. Нехай вас не вводить оману, що це нібито маленька цифра. Справа в тому, що враховуючи дороговизну, враховуючи можливості обстежень лабораторних, визначення групи ризику, які підлягають обстеженню, це діти до віком до 5 років, це вагітні і це особи з тяжким перебігом. Так от, на сьогодні серед таких осіб підтверджено 19 випадків грипу всього. Із них 17 випадків – це грип H1N1 пандемічний. Це той, що найбільше нас на сьогодні хвилює і той, що створює найбільше проблем. І два випадки – це сезонний грип типу А, і один випадок – це грип типу H3.